Лайка, штовханина, карети швидкої. Демонтаж паркану на центральному ринку Луцька триває. Негативно налаштовані підприємці перейшли в активний наступ на представників муніципальної варти. Хоча їхні контейнери ніхто не зачіпав. Демонтаж огорожі на старому ринку продовжується так само, як і протести підприємців, які не хочуть змиритись з неминучим переселенням. Штовханина та нецензурна лайка супроводжували дії муніципальної варти. Уже вкотре розбурхував і так негативно налаштованих людей відомий протестувальник Сергій Ришков. Не робіть дешевого піару. Ви тільки що розказували, що знімай руби. Вами Ришков керує як лялькою ось так. Ришков і ви точно так же не є підприємцями. Керівниця муніципальної варти Юлія Сиротинська каже, що були готові до опору і серед протестуючих таки побачили багато знайомих облич. Це одні ті самі провокатори, є частина активістів, які не мають відношення жодного до цього ринку, включаючи Ришкова, пані Ютувець. Тобто це є частинка людей, є частина людей, які, видно, що вони не є ФОПами, це молодики спортивної зовнішності, які штовхаються, і дуже багато є в стані алкогольного сп'яніння. Є люди, звичайно, які просто стоять осторонь, тобто вони не спостерігають. Демонтаж цього разу суттєво відрізняється від попереднього, оскільки поліція нарешті виконувала розпорядження міської ради. Об'єднавшись в коридор з муніципалами, щоб люди не заважали зрізанню огорожі, вони теж отримали на горіхи. У даному випадку дії поліції, дії працівників муніципальної варти були законними. Кожен громадянин, ще раз наголошую, має право в установленому порядку оскаржити. Мирослава Сябер, Дмитро Кудик, В'ячеслав Марушко для новин на часі.